Перед нами старовинне місто Дубен. На початку 15-го сторіччя князі Острозькі зводять тут замок, який стає торгівельним і оборонним центром краю. Саме його описує Гоголь у повісті «Тарас Бульба». А тепер тут музей. Щорічно тут проходить рок-фестивалі, а спис м'яу! Мурняй, забудьку! Все добре. П'ятнадцята. Ви не чули про Біату? Тоді я розкажу вам легенду про мою прапрапрабабусю і покажу башту Біату. Тунель! Маленька Біата була з роду князів Острозьких і жила в замку. В неї був вірний друг Жерлик. Вони завжди гралися разом. А коли виросли, то вирішили одружитися. На весілля з'їхалися звідусіль гості. Все було так святково. Татари! Татари! Вартовий закричав: «Татари!» Гості злякалися і розбіглися. Батько засмутилася. А потім розлютилася. Які такі татари? Вона побігла на сторожову башту. За замковим ровом стояло татарське військо. Беата наказала Жерлику зарядити гармату і... Ядро влучило прямісінько в ханське шатро. Татари злякалися і відступили. Більше вони ніколи не нападали на замок. А ось і башта Беати. Кажуть, хто торкнеться до її стіни, неодмінно одружиться. Мабуть, скінчилися мандри.